Бажаю здоров'я. Усім привіт. Зі мною Мазай, перший стрілецький батальйон, взвод вогневої підтримки. І з цього відео ми починаємо серію інтерв'ю від Мазая. Він буде розповідати нам різні історії, які траплялись на позиції. Не всі такі побєдоносні історії, але війна – це війна, і всім потрібно знати, як важко оборонити нашу країну. То сьогоднішнє відео у нас буде таке не з приємних. Справа в тому, що хлопці зайняли одну із позицій, і цю позицію почав розбирати ворог своїми FPV. То розкажи спочатку, яке у вас завдання було і що у нас було далі. Завдання було таке, що отримали наказ видвинутися на позицію, зайняти позицію, зробити місце під стрільбу. Виставивши МК-19, зробивши позицію, ми приготувалися до стрільби. Нам передали, що ворог вже просувається, що треба стріляти. Почався штурм, ми відстріляли по ворогу, відбили його назад, і тоді через десь годинку я так зрозумів, що ворог нас спалив і почався розбор позиції. Прилітали FPV одна за одною. Десь ми насчитали в цілому штук 18. Я знаю, що у вас на позиції була пушка антидронова. Ви використовували її? Так, Б'єв, взявши ініціативу в свої руки, ризикує своїм життям і, щоб спасти побратимів, взяв цю пушку і, відійшовши від позиції, засів і почав знищувати FPV-дрони. Положив десь штук 6. Ворог зрозумів, що він FPV-шками не доб'ється результату, якого хоче, і почав насипати мінометом. Від мінометного обстрілу Б'єв почав відходити на окоп, і за цього отримав поранення в спину і доповів нам, що він поранений, 300, треба щось робити. Зробивши евакуацію Б'єфа, Скільки евакуація проходила? Евакуація проходила десь годину, так як насипав міномет дуже щільно і рухатися було неможливо. Тобто ви почекали затища і потім вже... Ні, рухались іменно під міномет. Да. Присідали, виходили, але щоб швидше вийти, тому що боялися, що зараз знову після міномета прилетить FPV-шки, і тоді вже втекти буде не варіант. Це треба їх глушити, а у нас вже 1 300-й, тому це дуже небезпечно, така ситуація. Після евакуації Б'єфа ще 2 FPV прилетіли в бліндаж, зруйнувавши перекриття, яке дуже міцне там було. І зрозумівши, що там знаходження на позиції дуже небезпечно, ми вирішили відкотитися на більш небезпечну ділянку. Доповіли, відкотились, дочекались заміни. Замінивши Б'єфа на ще одного солдата, ми вирішили, що треба щось робити і піти подивитися, що там з бліндажем і щось ціліло чи ні. Получивши команди, що дають добро, і ми висуваємося, 2 олівців пішли і як в розвідку подивилися, що там з бліндажем і з оборудованням, яке знаходилось на позиції. Бліндаж був знищений, це підтверджено було і на відео, і ми все це глазами бачили. На відео видно, що він і спалений. Так, він ще горів. Всередині. То коли ви пішли від позиції, ворог продовжував долбити по цьому бліндажу. Так. Він не зупинявся. Щось чудо, мабуть, вони просто не побачили нас, як ми відкотилися. І тому вони думали, що ми ще сидимо там, і тому долбили прямо туди з всіх, чого можна. Це міномет, FPV. Не знаю, були чи скиди, коли ми побігли, але я думаю, що були якісь зажигалки, це 100%. І зажгли бліндаж. У нас після цього потім вияснилося, що ще один боєць легкий 300 там отримав легкі опіки. Коли ми дали доповідь, що бліндаж знищений і все закопало, то нам дали команду на відкат.
вивівши спочатку 2 хлопців. Там був один легкий 300, а один нормальний, він вийшов місце з ними. І потім аж вийшли ми. Після цього, посовіщавшись з командуванням, і командування дало приказ, щоб ми відкопали хоч щось, що там вціліло. Зробивши там окопні роботи, зрозуміли, що вцілівшого там взагалі нема, тому що був дуже щільний обстріл. І вигоріло все. Так, да, все вигоріло і ось потеряли багато майна. Але зараз зайняли більш вигідні позиції, вже хлопці працюють, будемо далі бити ворога. То давайте зараз ще подивимося коротесенькі відео, саме документальні, як хлопці робили цей бліндаж і що з нього потім сталося. О, це дим, пацани зайобані, жара тут у нас плюс 50 в бліндажі. Такий у нас бліндажик. Це ми сюди поставиться гранатомет, будемо кошмарити підарасів. Там десь підараси лазять. Что, ты заебался, Мазай? Пизда как? Ебать, а тут мы только один раз ходили. Вот так вот мы живем. Вот это у нас 11 часов только, блядь. Тишина. Это так приятно. А це вечеря. Короче, Тёма установили, понял? Вон 20.05 на дальність. Все у нас хорошо. Пацани вон работали теж. Дивись. Отак воно буде виглядати, якраз, блядь, поняв, дуло не буде торчати, і за цього не буде видно, що ми, короче, тут є. У нас там далі помеха, поняв? Ми її вечором спіляємо, тому що зараз дронів літає, піздець. Ну, так воно виглядає все. Отак позиція на мішках. Ось. Розібрали півцей, блядь, там прокопали. Короче, не знаю, я тупо не знайшов цей ящик, ну, короче, ось знайшов. Це патрони, це гранат. Сыпано, ебать, тут копать надо, не перекопать. Я не могу дорыться, блядь. Все, уходим. Да, и треногу. Уходим. И треногу я не вижу. Трудноги нема, ебать, тут все въебало, Тёма. Еще горит, блядь. Попиздили. З такими зусиллями робили, і виходить все в один миг. За 12 часов наш труд, виходить, і це як його знищено. Ну, добре, що хлопці що живі, да. це найголовніше. І як ви бачите, що командування приймає правильне рішення, і коли вже неможливо знаходитись на позиції, яка повністю зруйнована, нема таких приказів, залишайтесь все одно на позиції. Якщо немає бліндажа, який захищає саме від FPV, від уламків, то хлопцям потрібно відійти для того, щоб знайти ту позицію, де ворог їх не спалив ще. То дякую, Мазаю, за те, що розповідаєш нам такі історії. Людям потрібно знати, як ви воюєте, з чим ви стикаєтесь і як ви переборюєте, можна сказати, свій страх і вивозите на собі хлопців і боронити нашу країну. І ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.